Усім привіт! Сьогодні приготую два моїх улюблених напої з кави – лате та капучино. І чим же вони відрізняються? Для капучино береться чашка розміром 150 мл, для лате береться склянка розміром 210 мл. І туди додається по 30 мл еспресо та молоко. Тобто основною відмінністю лате і капучино є співвідношення молока і кави. Капучино – більш кавовий напій, лате – більш молочний. На жаль, у мене немає кавомашини, тому я зробила домашню версію цих напоїв. І точний список інгредієнтів я залишу під своїм відео. Спочатку я буду готувати лате. Для цього мені потрібно кава розчинна, окріп, молоко, яке я буду нагрівати. Чайну ложку кави додаю до окропу і розмішую. 85 мл. Молоко нагріваю, але не до кипіння, і взбиваю міксером. Одну або дві хвилини. Потім переливаю у склянку. Молоко повинно бути ультрапастеризоване. І додаю тонкою струйкою нашу каву. Намагаюся наливати всередину. У мене залишилась пінка, і я її додаю вже як декор зверху. Хочу показати вам, яка густа виходить піна. Тепер буду готувати капучино. Для цього беру одну чайну ложку кави і одну чайну ложку цукру. Додаю окріп 75 мл, розмішую. 150 мл молока також збиваю міксером до густої піни. 2 хвилини. І наливаю нашу каву. Дуже добре взбите молоко. Залишилась пінка. Я хочу зробити якийсь візеруночок з неї. Хочу показати вам, як можна красиво прикрасити цей напій. Робити гарні візерунки я не вмію, і зробила, як вийшло. Друзі, я дуже сподіваюся, що ці рецепти вам сподобались. Якщо ви готуєте інакше, будь ласка, напишіть мені в коментарях, а я буду дуже рада прочитати їх. Прошу, підписуйтеся на мій канал, підтримайте, будь ласка, мій канал, це стимулює для створення нових відео. А я вас всіх цілую, люблю, бувайте!